Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 13 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Бездорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції у Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, в обласному центрі поліція виявила за ніч двох нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло 73 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 54 випадки. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 450 грамів, найменша – 3,5 кілограми. У Хмельницькій обласній філармонії усі концерти, заплановані на період карантину в Україні з 12 березня до 3 квітня, переносяться. Найімовірніше, вони будуть проводитися в квітні та травні. Про це Суспільному розповів директор філармонії Олександр Драган. За його словами, під час карантину проводитимуться тільки камерні концерти в органному залі, який вміщує 100 осіб. Гроші за придбані квитки, якщо людина не має бажання чекати на концерт, повертатимуть у касах філармонії, каже Олександр Драган. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького усі заходи відміняти поки не будуть. Про це Суспільному розповідає заступник директора заходу Оксана Шиманська. За її словами, деякі вистави та концерти перенесуть, а деякі заходи просто обмежать. Обмеження стосуватиметься, зокрема, вечірніх показів вистав театру Старицького, поки планують, що на них продаватимуть обмежену кількість квитків, аби глядачів у залі було не більше 100 осіб, каже Оксана Шиманська. Із проханням до батьків стежити за своїми дітьми під час карантину, запроваджено в усіх навчальних закладах Хмельниччини до 3 квітня, звернувся на брифінгу голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Оголошений карантин – це не канікули. Це не означає, що сьогодні діти, які не пішли до школи, мають проводити свій вільний час в закладах дозвілля, збиратися в клубах. Це означає, що треба проводити час або вдома, або на свіжому повітрі, але уникаючи масового скупчення людей. Голова облдержадміністрації каже, на час карантину чиновники скасовують особисті прийоми громадян, їх переводять у телефонний режим. Дмитро Габінет також звертається до священиків усіх релігій та конфесій з проханням обмежити богослужіння чи кількість прихожан у храмах. Ми бачили вже приклади, які були в Україні і у наших сусідів, коли відбувалася певні, я зараз не буду акцентувати увагу додатково, але відбувалися певні заходи масового характеру, саме релігійного спрямування, які були, мали на меті, в тому числі, відвернення коронавірусу. Я закликаю вас, ми живемо в 21 столітті, маємо розуміти, що масовий захід не сприяє боротьбі з будь-яким захворюванням, яке поширюється таким чином, як коронавірус. За словами Дмитра Габінета, експрес-тести на Хмельниччину мають надійти на початку наступного тижня. На засоби індивідуального захисту для медичних закладів з резервного фонду області виділили 1,5 мільйона гривень. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні, яка визначена медичним закладом, де готові надавати допомогу хворим на коронавірус і де підготували 40 ліжок у боксах, працює цілодобова телефонна лінія за номером 70-43-61 в Хмельницькому. Заступниця директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Косовська розповіла, з жителями області на телефонному зв'язку цілодобово перебуватиме черговий лікар. До нього можна звернутися в разі виникнення симптомів вірусу. Сьогодні, напередодні Дня українського добровольця, Хмельницький міський голова Олександр Симчишин зустрінеться з добровольцями-учасниками АТО та ООС. Ірина Бачинська, начальниця управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради, розповідає, зустріч запланована на 12-ту годину. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося рівно о 8-й годині.